Одягайся так, ніби ти зустрінеш свого найлютішого ворога сьогодні, казала ця пані. А ще вона звільнила жінок від незручних корсетів, мала багато коханців та, можливо, була нацистською шпигункою. Сьогодні говоримо про Коко Шанель. Габріель Шанель народилася в місті Сюмор, що у Франції, у 1883 році. Габріель – позашлюбна дитина Жанни Деволь та Анрі Альберта Шанель. Попри те, що батьки Габріель не були в офіційному шлюбі до Габріель, у них була ще одна дитина – Джулія. Анрі Альбер і Жанна врешті-решт одружилися, коли Габріель було 15 місяців. Протягом наступних 7 років у них народилося ще 4 дітей. Батько Габріель Шанель був мандрівним торговцем, тому сім'я постійно переїжджала між маленькими ринковими містечками. Взагалі про дитинство Габріель відомо дуже мало, бо вона не любила про нього згадувати, а коли вже згадувала, то часто розповідала дуже, суперечливі факти. Та одна конкретна дата нам відома – це 1895 рік, коли матір Шанель, Жанну, знайшли мертвою у своєму ліжку. В інтерв'ю журналістам Шанель стверджувала, що в цей момент їй було 6 років, а насправді ж їй було 11. І ці неточності з віком тривали протягом усього її життя. Бо вже таки знайшли її офіційне свідоцтво про народження, і можна таки дізнатися, скільки ж років їй було насправді. І дуже часто ця жінка любила скинути собі там з десяток років. Після смерті Жанни про життя Шанель покази неоднозначні. Дехто стверджував, що Шанель та її сестри жили з родичами у Т'єрі, маленькому містечку у провінції Овернь. А сама Шанель в інтерв'ю говорила, що її відправили жити до тіток. Але що ми знаємо точно, так це те, що у 1896 році батько вирішив, що йому не дуже-то хочеться опікуватися такою кількістю дітей. І відправив Шанель та її численних сестер у монастир в Обазіні. І в цьому монастирі Габріель мешкала до 18 років. Історики припускають, що суворість монастирських законів та те, що жінки там постійно носили чорний одяг, призвело до того, що Шанель на все життя пристрастилася до монохромних дизайнів. У 18 років Габріель Шанель вступає до школи-інтернату у Мулені. Важлива деталь – у цій школі також навчали шиттю. І саме тут жінка опанувала ремесло, яке в майбутньому і принесе їй дуже багато грошей. Також, аби підзаробити, Габріель починає співати в кабаре. Але у її репертуарі було всього 2 пісні. «Кукуріко» – приспів цієї пісні був французьким варіантом пісні «Коке-дуду» і «Хто бачив Коко» – пісенька про дівчинку, яка втратила собаку. І за легендою, відвідувачі кабаре почали асоціювати Габріель Шанель з піснями, що вона виконувала. Так Габріель стала Коко. Хоча сама Шанель дотримувалась трошки іншої версії. Вона казала, що слово «коко» походить від скороченої версії французького слова «кокоте», що означає «утриманку». Що-що, з почуттям гумору у Шанель було все. О. У 1901 році Шанель провела літо зі своїм дідусем у Віші. І саме тут вона познайомилась з офіцером Етьєном Бальзаном, який дуже їй допоміг у свій час. Важлива деталь – цей молодий офіцер був ще й до біса багатим. І він зумів переконати Шанель, яка мріяла займатися співом, відмовитися від цієї ідеї та присвятити себе дизайну жіночого одягу. Окрім того, він ще й допоміг зробити їй перші кроки у цій справі. У 1906 році Бальсан запропонував Шанель спільне проживання у його власному замку Руайо. І він не приховував від Шанель, що там буде жити ще одна його коханка – Емільєна Дельсон, світська левиця і модниця, що також попливала на формування стилю Шанель. Пізніше Коко так писала про цю ситуацію. «Я справді жила у Бальсана, на гроші Бальсана, їздила з ним до Парижа, спала з ним, каталася на його конях, одягалася за його рахунок». І при цьому його не любила, а він мене не любив. Просто приятелька, просто запасна коханка. У 1909 році, коли Шанель вирішує оселитися в Парижі, Бальсан надає їй свою квартиру і допомагає відкрити свою власну справу. Коко відкриває магазин з капелюшками, той самий легендарний магазин Шанель на вулиці Рю Камбон
31. Її наступним бойфрендом буде Артур Ергард Кепл на прізвисько Бой, англійський капітан. Він також подарував Коко квартиру у Парижі. Ну, вміла жінка обирати собі чоловіків. Чи можна її за це засуджувати, я не знаю. Бо мені от квартир ніхто не дарував, з бізнесом ніхто не допомагав, але з вами я хочу поділитися, що я пробую себе у власній справі. Я створюю сумочки з веганської шкіри, яка навіть витриваліша за справжню, та у складі має перероблений поліестер. Шити мені їх допомагають майстрині ВПО, а дизайн я сама придумала. Словом, якщо у вас склався меч зі мною та з моїми дизайнами, то посилання та сайт лишаю в описі. І не забувайте про промокод на знижку для моїх глядачів. Ну а просто підтримати канал та отримати бонуси теж можна, всі посилання є в описі. Нагадую, що всі етапи виробництва контенту на цьому каналі лежать на плечах однієї людини, тобто на моїх. А з Ютубу на місяць я отримую приблизно от скільки. Тому ваша підтримка буде неймовірно цінною. Повертаємося до Коко. До речі, з Етьєном Шанель стосунки так і не припинила, і в них була своєрідна лямур де Троа. І що кумедно, її парубки ділили не лише Коко як жінку, а й витрати на її бізнес. Етьєн покривав поточні витрати або й оплачував оренду приміщення. Я не заздрю, я не заздрю, я не заздрю. Але заради справедливості зазначимо, що цей бізнес не був би прибутковим без таланту самої Шанель, бо вона таки знала, чого хочуть жінки. Коко створювала капелюшки, позбавлені прикрес, пір'я, квітів і отого всього популярного в минулого, і що вже осточертіло жінкам теперішнього. Коко топила за мінімалізм. Це були прості солом'яні шляпи, оздоблені контрастною стрічкою. Ніщо не робить жінку старшою, ніж очевидна дороговизна, вишуканість та складність, казала вона. І це справді було те, що хотіли жінки. Клієнток ставало все більше і більше. Шанель відкриває другий магазин і тут вже продає одяг. І знову влучає у потреби аудиторії. Справа в тім, що у 1914-му починається Перша світова. І більшість чоловіків пішли на фронт. І доля Франції опинилася в руках жінок. Жінки масово починають працювати, а носити на роботу рюші, волани та пір'я не дуже зручно і навіть небезпечно, якщо ти працюєш на заводі. Одяг тепер мав бути зручним у першу чергу. І Коко скористалася можливістю. Вона створила колекцію повсякденного одягу з однотонної тканини. Як згадувала сама Шанель, старий світ пішов, можливість трапилася і я нею скористалася. Одяг, створений Шанель, дозволив відмовитися від розкішних і гламурних та до біса незручних корсетних суконь. І багатим жінкам також остогидла минула мода, і вони з радістю підтримали тренд на зручне мінімалістичне вбрання. У 1915-му Коко відкриває свій третій магазин і викуповує вже всю будівлю на вулиці Рюкамбом 31 і повертає коханцям всі їхні вкладення в бізнес. Шах і мат, як то кажуть. У 1921-му дизайнерка вирішує продавати ще й парфуми. І для їхньої розробки Шанель звертається до відомого парфумера Ернеста Бо. І тут теж пані Габріель виявляється унікальною. Бо, по-перше, її парфуми – це перші у світі парфуми, які містили на пакуванні ім'я дизайнера. А по-друге, це були перші у світі парфуми з так званою пірамідою ароматів з верхніми, середніми та нижніми нотами. Це все сталося завдяки тому, що Ернест Бо вперше в історії для виготовлення парфумів використав альдегіди. Це штучно створені хімічні сполуки, які надавали парфумам неповторного аромату. І воно таки спрацювало, жінкам сподобалося. І Шанель номер 5 досі найпопулярніші парфуми у світі. До речі, чому номер 5? Бо за легендою Бо приніс Шанель декілька пляшечок на затвердження остаточної версії аромату. І вона обрала саме п'яту баночку, звідси й назва. Та парфюмерний бізнес Шанель почала не сама, а разом з бізнесменами П'єром і Полом Берхаймерами. На їхньому заводі і виготовляли парфуми. Було укладено угоду, згідно з якою бізнес Берхаймерів отримував 70% прибутку Шанель номер 5 за виробництво парфумів на їхньому заводі.
Власник універмагу, де вони продавалися, отримував 20%, а сама Шанель отримувала лише 10%. І самі парфуми мали шалений комерційний успіх. І Шанель потім дуже бісилася, що так прогадала з угодою і отримала лише мізер з продажу своїх же парфумів. Вона неодноразово подавала до суду з метою оскаржити цю угоду, але все в неї не вдавалося. І ще дуже важлива деталь. Брати Вертхаймери були євреями. Це дуже вплине на те, як історія розгортатиметься далі. У 1925-му Шанель представила тепер уже легендарний твідовий костюм Шанель з піджаком без коміра та добре приталеною спідницею. І для свого часу її дизайни були революційні, бо Шанель запозичувала елементи чоловічого одягу та наголошувала на передусім комфорті. Вона допомогла жінкам попрощатися з епохою корсетів та зробила ще й популярними брюки у жіночому гардеробі. Ще одним революційним дизайном Шанель у 20-ті стала маленька чорна сукня. Так, можливо, Шанель її не винаходила, але точно зробила популярною. Вона використала чорний колір, який колись асоціювався з жалобою, і показала, наскільки шикарним він може бути для вечірнього одягу. Ще у цей період Шанель активно влилася у тусовку британської еліти. Вона подружилася з Вінстоном Черчиллем і принцем Уельським і стала коханкою герцога Вестмінстерського Гю Артура Гросвенора, який тоді вважався найбагатою людиною в Англії, між іншим. А ще він був антисемітом і симпатизував нацистам. Це так, by the way. І граф Вестмінстерський попливав не лише на фінансовий статус Шанель, але й на її стиль. Проживаючи разом, Шанель носила його одяг, брюки та смугасті кардигани, почала купувати тканини шотландської твідової фабрики та стала створювати з них свої відомі м'які піджаки та костюми. Також, живучи з графом, вона надихалася смугастими жилетами його лакеїв і дворецьких. І все це увійшло не лише у її повсякденний одяг, а й у її майбутній дизайн. Пізніше цей стиль став відомим читачам Vogue та Harper's Bazaar як англійський образ Шанель. Ще цей стиль включав вільні вовняні кардигани, які носила сама Шанель, з низками справжніх перлин, які дарував їй герцог, нову прикрасу на кожен день народження. Ну а далі починається найбільш контроверсійний період у житті Шанель. Починається Друга світова. Шанель закриває всі свої бутіки, залишивши без роботи 4000 співробітників, але продовжує шикарно жити в готелі Ріц під час німецької окупації Парижу. Можливо, їй було ок в окупованому місті, бо вона сама була на боці німецьких окупантів, або навіть була нацистською шпигункою. А можливо, причина куди прозаїчніша – Коко просто знову закохалася в окупанта. Його звали Ганс Гюнтер фон Дінклаге, і він був на 13 років молодший за Шанель. Коли почався їхній роман, їй було 58. Це був високий, білявий, статний аташе німецького посольства у Парижі. Нащо вона почала ці стосунки, невідомо. Через щирі почуття чи через те, аби отримати допомогу у звільненні свого племінника Андре, французького солдата, який був ув'язнений у таборі для інтернованих. А можливо, вона просто хотіла грошей. Пам'ятаєте, я казала, що брати Верхаймери – євреї? Так от, Шанель дуже хотіла повернути під свій контроль парфюмерний бізнес, що розпочала разом з ними. Нацисти якраз прийняли закон про аріїзацію бізнесу на окупованих Німеччиною територіях. Тому, коли П'єр Вертхаймер, який володів більшістю компанії Шанель, емігрував до США в 1940-му, аби втекти від нацистів, Шанель вирішила, так би мовити, скористатися тісним контактом з нацистами та написала офіційним особам нацистської партії. Вона окреслила свої аргументи на користь повернення парфум з Шанель у її повну власність. Але Верхаймер був на крок попереду. Він вже до цього завчасно передав свою частку бізнесу другові неєврею. До речі, бренд Шанель досі є у власності спадкоємців братів Вертхаймерів. Ну, тусуватися з нацистами – це одне, а от бути нацистською шпигункою – це вже зовсім інший рівень. Чому ж Шанель у цьому звинувачують? Справа в тім, що у 2011 році у США вийшла книжка «У ліжку з ворогом. Таємна війна Коко Шанель».
Автор книги, американський журналіст Хел Вон, вважає, що дизайнерка була не тільки коханкою німецького офіцера, про що відомо точно, а й виконувала з ним шпигунські завдання у Мадриді та Берліні. Трохи передам короткий зміст книги. Нібито між нацистами та Шанель було укладено угоду. Її племінника Андре буде звільнено, якщо Шанель діятиме як посередник між нацистами, передаючи інформацію своїм союзникам у Британії. Деяка частина німців хотіла, щоб Британія припинила військові дії та використовувала Шанель як кулуарного переговорника. Але знову ж це лише припущення автора книги, якихось переконливих доказів цьому він не наводить. Але справді у 1941-му Шанель відправилася до Мадриду. І невідомо, що вона там робила, але її племінник Андре таки благополучно повернули додому. Тому автор книги припускає, що у цей період Шанель стала нацистською шпигункою з позивним Вестмінстер, що вказує на її зв'язки з британським герцогом Вестмінстерським, і їй дали номер агента F7124. В книгі пишеться, що Шанель нібито щиро вірила, що зможе домовитися про сепаратний мир між нацистами та Великобританією, бо її другом же був Вінстон Черчилль, який був прем'єр-міністром Великобританії на хвилиночку. Тому нібито було розроблено цілу секретну операцію під кодовою назвою «Модний капелюшок». І згідно з цією операцією Шанель мала б розпочати таємні переговори з британським посольством в Іспанії у 44-му році. Але щось там пішло не так, і незабаром після звільнення Парижа у серпні 44-му Шанель було заарештовано і допитано у Франції. Та за відсутності вагомих якихось доказів у її шпигунстві Шанель відпустили. Деякі біографи з Шанель схиляються до того, що її звільненню посприяв Вінстон Черчилль, який був її другом і, так би мовити, за неї поручився. Але у Францію Шанель повернутися не ризикнула і довгий період жила своє спокійне, нудне, розмірене життя у Швейцарії, не маючи жодних фінансових потреб при цьому. Де вона брала гроші, вона вже встигла порішати з братами Вертхайм за свої парфуми і віддала їм всі права на них, а натомість брати виплачували Шанель чималу компенсацію, якій повністю покривали всі її витрати. Але попри поважний вік, Шанель було страшенно нудно нічого не робити, і вона захотіла знову створювати одяг. У віці 70 років, на початку 50-х, Шанель тріумфально повертається у світ моди. Спочатку вона отримала різкі відгуки від критиків. Французи все-таки не могли забути її колишній колабораціонізм. Але її жіночі та зручні моделі незабаром таки підкупили покупців. Вона працювала дуже завзято і встигла знову стати новатором. «Я втомилася носити радікюлі у руках, до того ж я їх вічно гублю», – заявила Шанель. І у лютому 1955 року вона вперше представила невеличку сумочку у формі прямокутника на довгому ланцюжку легендарну Шанель 255. Чому 255? Це дата випуску цієї сумки. І жінки змогли носити сумку зручно, просто повісити її на плече та не турбуватися, що загубиться. А ще, за легендою, ось ця маленька кишеня позаду сумки призначалася для того, аби ховати листи від коханців. Ох, вже ця Шанель! У 50-х-60-х Коко Шанель співпрацювала з різними голівудськими студіями. Вона одягала таких зірок, як Одрі Гемберн, Елізабет Тейлор. Серед її клієнток була також перша леді США Жаклін Кеннеді. 10 січня 1971 року Шанель померла у вісні у своєму номері в готелі Ріц у віці 87 років. Вшанувати її пам'ять прийшли Ів Сен-Лоран, П'єр Бальман, Крістобаль Баленсіага та багато її друзів та ворогів. Через два тижні моделі Шанель з'явилися на останньому показі от кутюр від мадмозель у твідових костюмах. І саме так закінчилася ось така буремна та неоднозначна історія Габріель Шанель. Але не дому моди Шанель. Ну що, про кайзера моди Карла Лагерфельда, який очолив дім Шанелю після, робимо наступне відео? Напишіть у коментах.